Звірячий вчинок у селі на Дніпропетровщині забили на смерть 4-річну дівчинку. Поліція підозрює батька. Що про нього відомо? Зоряні війни. Після підриву росіянами супутника на орбіті Захід вимагає єдиних правил поведінки у космосі. Які шанси їх ухвалити? Вакцинальна тисяча. Якою буде схема преміювання українців за щеплення? Та які ще програми підтримки вигадали в уряді? Вгадай, що у Рівному жінка не може зрозуміти, яким препаратом її щепили. Як таке сталося і що робити у подібних ситуаціях? Не так швидко. Чому машини медиків із сиренами штрафують за перевищення швидкості? І чи будуть після цього поспішати на виклик? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Покарав на смерть. На Дніпропетровщині батько так побив власну доньку, що її не змогли врятувати. Мало того, з'ясувалося, що 4-річна дівчинка кілька днів пролежала без допомоги. Швидку до неї викликали, коли медики вже нічого не могли вдіяти. Олена Мендалюк побувала у селі, де сталася ця трагедія, і спробувала з'ясувати, що там насправді сталося. Померла дитина, 4-річна дівчинка, жила з батьками та двома братиками на краю села. Померла від побоїв. Відлупцював доньку батько. По проїзду до бригади було виявлено трупне задубіння дитини. На тілі були тілесні ушкодження. Дитина, зі слів батьків, не хворіла, за медичною допомогою до цього не зверталася. Кілька днів із синцями дівчинка провела вдома, та коли викликали швидку, медики тільки засвідчили смерть дитини. Зараз на подвір'ї ані душі. Не видно і сусідів. Смерть 4-річної дівчинки стала справжнім шоком для селян. Люди не можуть повірити, що батько буквально забив дитину насмерть. Батько відмовляється від того, що він наносив тілесні ушкодження дитині. Ну, те, що ми бачили, і те, що він поліції повідомив перші хвилини і години. Мама нам повідомила сьогодні, вона стверджує про те, що вона не бачила, коли він дитину бив. Про ті синці, які були на тілі дитини, так, мама говорить, що вона помітила синці, вони були, ну, уже декілька днів. Вона запитувала в батька, запитувала в хлопців, що сталося, чому вона чи впала, чи що. Батько каже, я просто з нею грався, от носив її на руках. Ну, якимось чином там необережно придавив чи якось так. У селищній раді на багатодітну родину нарікань не було. Грошей, щоправда, було обмаль. Жили тільки на соціальну допомогу. Дружина мала проблеми зі здоров'ям. Часто лікувалася в стаціонарах. За дітьми доглядав переважно тато. Старші хлопці ходили в дитсадок. Там про насилля в родині теж не підозрювали. Багатодітна родина проживала, як всі звичайні, виховували. Нарікання, ну, вони не п'ющі, не курящі, якби повна сім'я. Батька дівчинки затримали, йому загрожує 15 років тюрми. Смерть дитини стала внаслідок саме тілесних ушкоджень. Так, слідчим за нанесення цих тілесних ушкоджень затримано батька дитини. В порядку статті 208 йому оголошено про підозру. За попередньою інформацією, саме він завдав своїй доньці ці тілесні ушкодження, від яких вона і померла. Батько вже притягався до адміністративної відповідальності. Мати з синами приїхала до бабусі, та у селищній раді скликатимуть профільну комісію, щоб вирішити подальшу долю хлопчиків. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Знову ДТП і знову у Харкові. Водій на зебрі збив дитину, а гальмувати почав, коли хлопчик вже опинився на капоті. Момент аварії зафільмували з автівки, що їхала за порушником. У хлопчика від удару злетіло взуття, але він, за словами очевидців, самостійно підхопився і побіг у парк. Коли на місце приїхали патрульні, там вже нікого не було. Я нагадаю, що лише за останній місяць у Харкові сталися дві резонансні аварії. 26 жовтня 16-річний Микола Харківський на «Інфініті» на шаленій швидкості врізався у «Шевроле», водій останнього загинув на місці. І 11 листопада позашляховик «Тойота» на пішохідному переході збив двох підлітків. Вони досі у лікарні, а водій перебував під дією наркотиків.
І продовження історії з пожежею у Дніпровському пансіонаті для літніх людей. Тоді, я нагадаю, загинуло 5 жінок. Затриманим працівникам вручили підозри. Їх обвинувачують у порушенні норм пожежної безпеки. У прокуратурі наголошують, що заклад працював нелегально. Під слідством також власниця. Невдовзі її обиратимуть запобіжний захід. Винним у цій трагедії загрожує до 8 років за ґратами. Є старший адміністратор, який там знаходиться та має піклуватися про всіх осіб, які знаходяться в даному закладі. Є певна нянька-санітар, яка повинна відповідати за певних осіб, які там дає там настанови, ну, як приклад, старший адміністратор. Та є особа, яка взагалі організувала пансіонат для похилих, для літніх людей, та взагалі повинна контролювати, що там відбувається. Чи є там пожежна безпека, сигналізація пожежна, так? Чи відповідають норми? Комусь штраф, а комусь виплати. У Верховній Раді сьогодні День справедливості. Нардепи ухвалили 7 законів, але до скандального податкового їхні руки не дійшли. Хоча документ у порядку денному був. Чому його відклали та навіщо завтра президент скликає позачергове засідання? Про все це Анна Камінєва. Робочий день нардепи почали зі штрафів. Гривнею каратимуть за продаж чи доставку ліків дітям до 14 років. Заборонили це ще влітку, а тепер визначили суми покарання. Якщо вперше виявлений факт продажу ліків неповнолітнім, то аптеці загрожує штраф від 3400 гривень до 5000 гривень. У випадку, якщо таке порушення буде здійснено повторно, то штраф очікувано буде більшим від 5000 до майже 7000 гривень. Іншим рішенням розширили дію норм про ковід-виплати медикам. Йдеться щонайменше про 700 тисяч гривень допомоги у разі настання інвалідності. Майже 2 мільйони виплачують сім'ям померлих від ковіду лікарів. Цей закон діє вже 2 роки. Утім, таку страховку мали лише медики держлікарень. Дуже багато сімейних лікарів сьогодні є ФОПами, малими підприємцями, да? І на них цей закон, на жаль, не розповсюджувався. Тому ми вирівнюємо соціальну справедливість для всіх медичних працівників. Про справедливість і гроші під куполом говорили сьогодні багато. Слуги знову вимагають визнати невідкладним законопроект про додаткові 2,5 мільярди гривень на інфраструктурні проекти. Вчора це голосування провалили. В опозиції ж і сам закон, і поспіх із його розглядом критикують. Напевно, перша влада в історії нашої держави, яку звинувачують в тому, що ми закопуємо гроші в дороги, а не крадемо їх. Якщо гроші знайшли, то точно не треба їх закатувати в асфальт. Біля 150 мільярдів гривень спрямовано разом з державними гарантіями на будівництво доріг, і ще треба 2,5 мільярди додати. Виявилося, що в нас безмежні можливості нашого бюджету, коштів нема, але якщо якісь цілі потрібні, ми знайдемо. Де знайдемо, де вони валяються? У нас десь до 100 мільярдів не виконання бюджету по видаткам на цей рік. Великий відсоток від видатків навіть не профінансований, навіть фінансування не відкривалося. Та рішення ухвалюють, і документ вже завтра може з'явитися в порядку денному. А от скандальний законопроект 5600 про податкові зміни, який монобільшість називає антиолігархічним, сьогодні поставили так далеко, що шансів дійти до нього аж ніяк не було. Одні кажуть, це стратегічний хід, інші, що просто немає голосів. Просто середа, знаєте, такий день не завжди вдалий. По-перше, явка нижча в середу, і ще кілька людей доїжджають з відряджень. На нього немає голосів, тому що там від олігархічних змін або антиолігархічних, назвіть як хочете, залишилось дуже мало, а там багато речей, які стосуються податків на звичайних українців. Це і 18% у разі продажу третьої за рік квартири, і податки на вирощену на власній землі продукцію, і просто на паї за межами населених пунктів. Власники земельних наділів від 50 соток, які отримають додаткове оподаткування на діда Панаса і бабу Маню, додаткове навантаження 10 мільярдів гривень. От хто у нас, виявляється, є олігархами. Якщо людина вирощує свої продукти на своїй ділянці і виростить вона їх більше, ніж на 72 тисячі гривень,
то тоді все, що вище 72 тисячі гривень, воно буде оподатковуватися 18% податком. Це додаткове податкове навантаження. Чого це вдруг вони повинні сьогодні сплачувати податок, якщо вони це зробили власними руками на своїх ділянках? Отакий є там нонсенс. Вочевидь, завтра таки у нардепів дійдуть руки до цього документа. Окрім планового засідання, депутати проведуть ще позачергове. Його скликав президент. У порядку денному питання економіки і фінансів. Зокрема, про податкові та митні стимули для інвесторів у промисловість. Анна Каменєва, Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Підозрюваному справі Майдану загрожує довічне ув'язнення. Йдеться про колишнього президента Януковича та його 9 поплічників, зокрема екс-голів МВС та СБУ. Про це заявила генпрокурор Ірина Венедіктова. Однак всі фігуранти цієї справи зараз переховуються за межами України, на території Росії. Та, на думку Венедіктової, це не має перешкодити правосуддю. Де ці люди зараз? Всі вони в бігах, в більшості своїй в гостях в нашого північного сусіда. Вони там зовсім не випадково, і зовсім не випадково Російська Федерація їх оберігає. Навіть якщо підозрюваних не буде видано для притягнення до відповідальності в Україні, а ми всі не наївні люди і розуміємо, що при теперішньому стані речей, що сьогодні і, на жаль, завтра нам їх ніхто не видасть. Але ми будемо наполегливо працювати, щоб ці люди відповіли по всій суворості закону. Фронт вибухнув. На Донбасі сьогодні масовані обстріли з забороненою зброєю. Ворог застосовує артилерію, міномети важких калібрів. Троє наших військових зазнали поранень. Снаряди влучають і по житлових кварталах прифронтових селищ. Від одного із таких обстрілів ледь не постраждала наша знімальна група. Ігор Левинок розкаже більше. Останнім часом з'явилася небезпечна тенденція. Ворог все частіше обстрілює мирні населені пункти. Муратове, 20 кілометрів від лінії фронту. Фактично це тил по селу. Супротивник вдарив з далекобійної артилерії. Снаряди вибухали навіть біля тутешньої школи. Школа поруч, 170 метрів, може 150, ось воно. Федір Руденко, вчитель фізкультури, назбирав ці осколки на шкільному подвір'ї. Били з боку, швидше всього, сюди, район П'ятихаток, Кіровська, Стаханова, ну, і за Бахмутовської траси. Обстріл розпочався близько 4-ї дня. Діти розійшлися зі школи та не встигли й додому дійти, як ворог відкрив вогонь. У мене троє дітей, я не могла дітей успокоїти. Ви розумієте, що це відбувається? Діти в школі, як нам дітвору в школу пускати, як нам взагалі, що нам робити далі? А у вас на випадок, наприклад, обстрілу, ви дітей куди? В бомбосховище, в підвал? Немає ніякого бомбосховища ніде, немає ніякого підвала. Ось коридор, і сюди, да? Ось бачите, коридор, де немає вікон. Оце діти осюди зробили, але в нас такого не було, це перший раз, у нас такий обстріл. Учителі перелякані, заняття в закладі тимчасово припинили, будівля гімназії постраждала. Вчора в результаті оцієї хвилі тріснули тут усі вікна з оцього боку, з західного боку школи, перший і другий поверх. Ну тут було ж насипано, це ж технічкою, що повитирали, що не повитирали. Пані Світлана, вчителька Муратівської гімназії, каже, люди тут побачили справжню війну у грудні 2014-го. Був потужний обстріл, відтоді жили відносно спокійно. Я так розумію, що у людей немає нічого людського, нічого такого божого, знаєте, щоб люди розуміли, що тут мирне населення, що ми хочемо миру, а вороги цього не розуміють. Один зі снарядів влучив у будівлю місцевого сільськогосподарського підприємства. До речі, і зараз у цьому районі неспокійно. Ми чуємо, як десь у далині лунає артилерійська канонада. Бетонні плити покрівлі пробиті наскрізь. Це майстерня, де ремонтують сільгосптехніку. Трактори й комбайни пошкоджені. Працівників у цей час усередині не було. Услышали тріски, розбіжалися. Результати злочинного обстрілу зафіксували представники спільного центру з контролю та координації. Ворог бив із далекобійних гаубиць. То, напевно, це осколочно-фугасний. По обіді фронт на Луганщині загримів із новою силою. Виїхати із зони ураження ми не встигли. Перечекати обстріл довелося на узбіччі. Ну ось. Троє військових внаслідок сьогоднішніх ворожих обстрілів зазнали поранень. Українська армія вдарила у відповідь.
З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Білорусько-український кордон посилять. План дій на випадок масового прориву нелегалів обговорили на спеціальній нараді керівників силових і правоохоронних органів та місцевої влади на Рівненщині. На рубежі збільшують кількість бійців і техніки, територію щодня обстежують безпілотники. Реальної загрози, за їх словами, поки що вони не бачать. Але про всяк випадок у регіоні готують масштабні навчання за участі всіх силових відомств. Прикордонник каже, що мало ймовірно, що мігранти прориватимуть лісами, адже там переважно болота. Потенційні місця загрози укріплять додатковими спорудами. А місцевих жителів просять бути пильними. По-перше, ми маємо заспокоїти населення у випадку погіршення ситуації на кордоні. Це раз. По-друге, ми маємо запобігти будь-яким панічним настроям серед наших громадян. Побороти панічний настрої можемо через одне – обміном інформації і наданням додаткової інформації, відповідно, та, яка не є закритою. Ну і, звичайно, звертаємося до наших громадян, щоб про всіх осіб на цей період, які не місцеві жителі, ну і, звичайно, сільські жителі зразу знають, хто не місцевий, зразу повідомляти в Національну поліцію для того, щоб ми могли в рамках закону перевірити відповідні документи цих громадян і встановити їх законність перебування на території нашої держави. Водночас на білорусько-польському кордоні затища. Сьогодні минулося без заворушень. Мігрантів переводять до нового табору з білоруського боку. Частина залишилася ночувати просто неба. У Мінську, кажуть, німецький канцлер Ангела Меркель знову зателефонувала Лукашенку, і сторони дійшли певного порозуміння. Утім, деталей не наводять. Берлін цю розмову взагалі не коментує. Зоряні війни тривають. США та ЄС висловили претензії до Росії, занепокоєні її діями та хочуть затвердити загальні правила поведінки на орбіті. Мовляв, росіяни поводяться як вандали, і саме вони відповідальні за утворення небезпечного космічного сміття. Нагадаю, напередодні Росія випробувала протисупутникову зброю, що поставило під загрозу роботу Міжнародної космічної станції. Великі уламки супутника також створили небезпеку для астронавтів та інфраструктури ЄС на орбіті. Стурбовані ситуацією також і у НАТО. Коли Росія тестує нову космічну зброю, фактично руйнуючи наявний потенціал, це викликає занепокоєння. І тому, що сміття створює ризик для цивільної діяльності в космосі, і через те, що Росія демонструє розробку зброї, що може збивати супутники. Російська операція із запуску ракети для знищення об'єкта в космосі викликає багато запитань. Це абсолютно безвідповідальний вчинок, оскільки несе загрозу апаратам, які виконують надважливі функції на орбіті. 3 мільярди на подяки. Верховна Рада вже цього тижня може розглянути законопроект про премії вакцинованим українцям. Йдеться про 1000 гривень на кожного, хто пройшов повний курс щеплення. Механізм компенсації уряд вже розробив. Кому ще допомагає? І як саме, розповість Даніїл Снісер. Вакцинальна тисяча. Урядовці узгодили механізм виплати обіцяних президентом грошей. Їх мають отримати усі, хто пройшов повний курс антиковідного щеплення. 1000 гривень виплатять на віртуальні картки у додатку «Дія». А витратити гроші можна на квитки в кінотеатри, театри, на концерти, заняття спортом та подорожі Україною, потягом або літаком. В уряді сподіваються, що програма підтримає також малий та середній бізнес, який постраждав через пандемію. Програма запрацює з 19 грудня цього року і буде діяти в цьому і до кінця наступного року. 3 мільярда гривень направляємо на програму в цьому році та ще 3 мільярди на початку наступного з наступним розширенням фінансування. Жодних податків на цю 1000 гривень нараховуватись не буде. Також ці кошти жодним чином не вплинуть на отримання субсидії людьми. Перелік компаній, в яких можна платити віртуальною дієкарткою, зараз формує уряд. Вже визначилися з критеріями відбору. Ці критерії наступні. Це 5 працівників і сплата ЄСВ щонайменш за другий, третій квартал 2021 року. Люди йдуть по підприємствам, які зареєстровані у цій програмі дії, які пройшли верифікацію, і розраховуються за послуги в даному випадку на 1000 гривень.
Стартувати виплати мають на День Святого Миколая, а витрачати кошти можна буде впродовж 4 місяців після активації у додатку «Дія». Та це ще не всі ковідні пряники. До кінця року працюватиме ще кілька програм пандемійної допомоги. Пенсіонерам старшим за 80 років щомісяця доплачуватимуть по 500 гривень. Медики, які задіяні у боротьбі з коронавірусом, отримують до 300% плюс до зарплати. І далі діятиме спрощений порядок надання субсидій тим, хто втратив роботу через карантин та встав на облік у центрі зайнятості. Щоправда, автоматичне їх переоформлення, нагадаю, скасували. Під забороною нарахування штрафів та пені за споживчими кредитами та на заборгованість за послуги ЖКГ. А ще уряд звільнив від ПДВ ввезене в Україну обладнання для виготовлення вакцин та лікарських засобів, необхідних для лікування ковіду. Це має активізувати створення власних виробничих потужностей та забезпечити внутрішні потреби фармринку. Для бізнесу подовжили мораторій на податкові перевірки, а підприємцям, які не можуть користуватися орендною нерухомістю, дозволили за неї не платити. Натомість сплачується земельний податок та орендна плата за землю комунальної і державної власності. Даніил Снісер, подробиці, телеканал «Інтер». У Кропивницькому вакцинуються під каву. На центральній площі розгорнули кілька фотозон, влаштували ярмарок. Охочих безкоштовно частували кавою, чаєм, різними смаколиками, але тільки тих, хто щепився хоча б однією дозою. Зробити це можна було тут же, у центрі масової вакцинації. Я сама побачила в інстаграмі і вирішила сюди прийти. Тижні два тому, напевно, не пам'ятаю. А вакцинувалась по своїй волі, тому що коронавірус – це таки дуже тяжка хвороба. 40% українців вже отримали першу дозу вакцини, повністю імунізувалися майже чверть населення. Щодо нових випадків, то їх за минулу добу більш як 18,5 тисяч. Одужали понад 20 тисяч. 769 людей померли. І найбільше заражених у столиці, а також Дніпропетровській та Одеській областях. Pfizer поділиться своєю ліцензією на виготовлення пігулок від ковіду. Невдовзі препарат зможуть виробляти у 95 країнах. Це спростить до нього доступ для половини населення планети. Нині компанія чекає на дозвіл для використання ліків у США. Поява на ринку протиковідних таблеток, як ніколи, на часі, тому що чергова хвиля пандемії накрила Європу. Більше розкаже Ірина Іванова. Нескінченна черга вишукувалася до пункту вакцинації в Берліні. Це німці чекають на третю дозу протиковідного препарату. Останніми днями їхня країна серед перших за добовим приростом хворих на коронавірус. Такого не було навіть у попередню хвилю. Уряд закликає населення не чекати, поки мине півроку після повного курсу імунізації, а колоти бустерну дозу вже. Нинішня ситуація з пандемією драматична, інакше й не скажеш. Четверта хвиля вдарила дуже сильно. І хоча для надзвичайної ситуації немає правових підстав, я не сумніваюся, що це саме той випадок. Щоденний приріст інфікованих найвищий від початку пандемії. Дуже швидко зростає кількість пацієнтів у реанімаціях. І найбільше лякає щоденна статистика смертей. У посиленому режимі працюють відділення інтенсивної терапії в Австрії. Там теж невтішна статистика. Спершу уряд намагався уникнути жорсткого локдауну, покладаючись на вакцинацію. Проте імунізувати вдалося тільки 65% населення. Це один із найнижчих показників у Західній Європі. Тепер, від понеділка, для невакцинованих влаштували суворий карантин. І влада тим часом шукає способу врятувати медичну систему, яка опинилася під натиском ковідної статистики. Одна з найгірших ситуацій у Зальцбургу. Там готуються до запровадження тріажу, тобто медичного сортування пацієнтів. Місць на всіх у реанімаціях не вистачить. Ми зібрали тріажну комісію. Річ у тім, що ми не знаємо, як далі розвиватиметься ситуація і чим це все скінчиться. Тому мусимо вдаватися до певних дій. Таке відбувається по всій країні. Під п'ятою хвилею ковіду – Франція. Там теж реєструють стрімке поширення коронавірусу. Проте уряд запевняє, що ситуація під контролем. Локдаун поки що не запроваджуватимуть. Менш оптимістично налаштовані в Бельгії. До тотального карантину повертатися не хочуть, але влада обмірковує інші варіанти обмежень, як то примусова дистанційна робота чи посилення маскового режиму. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер».
Не та вакцина чи помилка у сертифікаті? На Рівненщині жінка намагається з'ясувати, який препарат їй укололи. Каже, давала згоду на AstraZeneca, а в документі написали CoronaVac. Зараз вона боїться робити другу дозу, бо, каже, досі не впевнена, який препарат їй ввели. І тепер це з'ясовує поліція. Спробували дізнатися, чий огріх, і мої колеги. Я довірилася лікарям, прийшла на вакцину. Наталія Яцкевич із міста Сарни досі не розуміє, яким препаратом проти ковіду її вакцинували. Каже, записувалася на один, а сертифікат підтягнув інший. Давали згоду на AstraZeneca, а у мене згідно сертифікату в дії CoronaVac. Жінка згадує день щеплення. Каже, у поліклініку пішла разом із чоловіком. На флакон, із якого набирали вакцину, тоді не звернула уваги. Тепер шкодує. Коли я тільки звернулася до лікарів, ніхто нічого не коментував. Лікар, який мене вакцинував, взагалі втік з кабінету. Бунт я підняла саме через те, що CoronaVac не мішається із жодною вакциною. Вона не сумісна. Я вважаю, що це лікарська халатність. Після скандалу у медзакладі провели службове розслідування. Головна лікарка пояснює, того дня в тому ж кабінеті, що й Наталія, вакцинували близько 400 людей. Запевняє, наплутали не з уколом, а із внесенням даних в електронну систему. Та постійно давала збій. В результаті перерахунку всіх залишкових доз і використаних доз за 27 жовтня чітко випливає, що щеплення було проведено вакциною AstraZeneca, на яку давала погодження заявниця. Та пані Наталія каже, досі не впевнена, що ж насправді їй укололи. Хоче, щоб це з'ясували в поліції, і написала заяву на медиків. Добрий день. Я хотіла би дізнатися, чи мою заяву від 4.11 слідчий вніс в журнал. Наталія переконана, це злочин і вимагає притягнути медиків до відповідальності. Правоохоронці кажуть, наразі підстав для цього немає. Для настання кримінальної відповідальності за статтею 140 та 141 Кримінального кодексу України необхідне настання тяжких наслідків або смерті особи. На даний час кримінальне провадження не відкривалося. І з тим, що це технічна помилка, що сталася під час внесення даних у електронну систему, погоджуються і в Департаменті охорони здоров'я області. Тепер тут міскують, як її виправити. Зміни внести можна, зміни в неї видалять цю вакцинацію, перезавантажити застосунок «Дія». І, відповідно, підтягнуться ті дані защеплення, які були дійсно їй проведені. Жінці була введена вакцина AstraZeneca. Жінці повторно треба щепитися вакциною AstraZeneca, яка є у нас в наявності. За порадою медиків, дію на своєму мобільному Наталія Яцкевич перезавантажила. Але в сертифікаті й досі прописана не та вакцина. В мене все одно підтягує CoronaVac. Помилки ніхто не виправив, але помилку можна виправити в телефоні, на папері. Але ту помилку, яку, можливо, внесли мені, я не знаю, чи її виправить, можливо, і що в мені, що за ліки. Попереду в Наталії Яцкевич повторне щеплення, та як наважитися на нього, жінка не знає. Усім перед вакцинацією радить обов'язково особисто перевіряти флакон із препаратом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Побиті жінки та 4 кримінальні провадження. Через невакциновану виховательку 2 дні була заблокована робота дитсадка у Рівному. Туди вдерлися прихильники відстороненої працівниці та влаштували розбірки з адміністрацією. Обидві сторони конфлікту почула наша Сніжана Сидорук. 160 на 110. Можете взяти це кардинально. Мірія тиск, плаче та пише заяву в поліцію. Так почався ранок для директорки дитсадка. Заявляє на свою підлеглу. Вона почала мене шарпати і душити. Я за ручку взялася, і вона мене надушила. Отут сумка її була. Що я кричала? Дівчата мої, колеги, кажуть, що рятуйте. Пані Ірина стверджує, що напала на неї вихователька, яку через відсутність щеплення відсторонили від роботи. Та остання вирішила свою правоту обстоювати. І відвоювати своє право на працю у понеділок прийшла з групою підтримки. Був страшенний крик, люди не виховані, вони себе представили громадяни України, вели себе зовсім некоректно, не так як громадяни, без масок, без бахіл.
на наші зауваження якісь одягнути маски відповідали грубо, і тому ми були змушені викликати наряд поліції. Чоловіки-активісти вимагали, аби відсторонену виховательку допустили до роботи без щеплення. Кажуть, просто прийшли її підтримати. Я просто розумію цю жінку, що як вона ставиться до промислової вакцинації, тому вирішив просто підтримати цю жінку і прийшов. Адміністрації дитсадка довелося викликати поліцію. Я вас прошу вийти, будь ласка, за двері. Дякую, що попросили. Ну то ви я вас тисячу раз. Я не можу виносити вас місце події, ніхто не говорить, щоб ви покинули. Будь ласка, на дворі спілкуйтеся. Як усе відбувалося, знімали працівники дитсадка. Вони розповідають, чоловіки два дні поспіль блокували роботу. Поліцейські приїжджали сюди 6 разів. Виклик робили вихователі та директор садочку. З їхніх слів, відсторонена працівниця пошкодила майно садочку, створювала конфлікти, штовхалася, шарпала за одяг та вдарила одну з працівниць кулаком в обличчя. Мене штовхнула об стіну, десь в моїм тілом вона пробила гіпсокартон. Я навіть не зрозуміла, що сталося зі мною. Я впала, ну і відповідно трохи є наслідки по здоров'ю. Після інциденту до поліції написали заяви 3 працівників, серед них і відсторонена вихователька. Ми домовилися про інтерв'ю з нею, проте згодом жінка передумала. Каже, саме вона є жертвою і має намір позиватися. Я не можу з вами зустрітися, тому що вчора мене побила завідуюча та її родичі, які працюють в дитячому садочку. Відкрито кримінальне провадження по факту побиття мене групою осіб. Я не можу розголошувати вам деталі, оскільки ведеться слідство і справа буде передана до суду. У дитсадку Галина Харченко працює 1,5 року. Вона єдина невакцинована працівниця. Колеги кажуть, дотепер була не конфліктна, але такої підтримки активістів у колективі побоюються. Безпека дітей для мене найголовніше. Я вже не кажу про своє життя, воно в мене одне. Що я його втратила 10 років життя, то це точно. І це любий терорист, любий захватчик, любий викрадач дитини може зайти. Що я йому можу зробити? У профільному управлінні міськради інцидентом теж приголомшені. Ніхто не має права поводити себе так, як поводили вони на території закладу освіти. Там знаходяться діти. В умовах карантину є вимога стороннім особам заборонено знаходитися в закладі освіти. Директор діяв виключно в правовому полі. Головний освітянин Рівного закликав усіх керівників навчальних закладів у жодному разі не з'ясовувати стосунки з відстороненими працівниками, а у разі проникнення сторонніх осіб одразу викликати поліцію. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівне. Переглянути комунальні тарифи, підтримати промисловість та погасити борги із зарплат. Такі вимоги до парламенту висунули учасники Соціальної ради України, Національної платформи «Жінки за мир» та представниці Ради матерів України. Вони зібралися на екстрене засідання і також просять у бюджеті на наступний рік переглянути розмір прожиткового мінімуму, мінімальної зарплатні та пенсії. И, конечно, мы призываем поддержать нашу экономику, наших промышленников, потому что по тем тарифам там, от 30 до 50 тысяч гривен за 1000 кубометров газа, ну, по информации работодателей, у нас 90% предприятий в течение нескольких месяцев просто закроются. И поэтому мы не можем допустить такого тотального роста безработицы и невыплаты заработных плат. Занадто швидка допомога. Директори станції екстреного порятунку по всій країні скаржаться на штрафи за порушення швидкості. Медичні автомобілі потрапляють в об'єктиви камер автофіксації, навіть коли їдуть із сиренами. Чому їх карають, дізнавався Станіслав Кухарчук. На цій ділянці дороги автомобілісти помітно скидають швидкість. І причина не в культурі водіння, а в камері відеонагляду, яка автоматично фіксує порушення, а згодом водій отримує так званий лист щастя. Таких камер у Черкасах поки що 5, але поліція планує збільшувати їх кількість. Пан Олександр за кермом уже понад чверть століття, і швидкісний режим порушує мало не щодня. Робота зобов'язує. Чоловік працює водієм екстреної допомоги. Та зізнається, про блискові маячки вмикає лише за крайньої необхідності. 7 хвилин, 7-8 хвилин. Доводиться, звісно, доводиться. Як екстрені визов, то ми привичимо.
Та тепер черкаська швидка вмикатиме сигнали на кожен виклик. Обставини змушують. Керівникові обласного центру екстреної допомоги вже прийшло 2 повідомлення за перевищення каретами швидкісного режиму. І в одному з випадків не допомогли навіть увімкнені спецсигнали. Видно, дивіться, моргають, отут саме видніше. Там теж видно, ну і тут видно, що було. Тобто машина йде з включеними. У ситуації, коли швидка везла пацієнта без проблискових маячків, директор оплатив штраф із власної кишені, бо протокол склали на нього як на керівника. Порушення ж з увімкненими сигналами чоловік зараз намагається оскаржити. Виходить одне, що на всі останні виклики ми будемо їздити 50 км за годину. Як ми будемо тоді вправлятися з нормативами, з усім остальним, я не знаю. І така ситуація в усіх містах України, де працюють камери автоматичної фіксації. У Херсоні їх встановили кілька тижнів тому, а директор Херсонського обласного центру екстреної допомоги вже має 2 штрафи за перевищення. І зараз намагається оскаржити ці протоколи. В ручному режимі ми тепер повинні вже шукати тих осіб, які можуть розглянути цю заяву, розглянути цей випадок і прийняти якесь суб'єктивне чи об'єктивне рішення. Ну, таким чином в цивілізованій країні цього не можемо. Оскаржувати постанови про порушення директорам швидких доводиться через департамент патрульної поліції України в Києві. Там про цю проблему знають, але іншого способу її вирішення наразі не пропонують. Мовляв, порушників виявляють у автоматичному режимі, тому швидким треба їздити з увімкненими спецсигналами. Такі заяви до нас надходили, за результатами розгляду яких, якщо підтверджувався факт руху з увімкненими проблисковими маячками, постанови скасовувалися. Це є нормальна, стандартна процедура. І от виходить нині, щоб уникнути штрафів або бюрократичної тяганини, каретам екстреної допомоги на виклики треба їздити не швидше, ніж 50 км за годину. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Хотіли заарештувати, а він не прийшов. У Львові не змогли обрати запобіжний захід Остапу Стахєву. Це один із лідерів антиваксів в Україні. СБУ підозрює його у замаху на повалення конституційного ладу та співпраці із російськими спецслужбами. Чому підозрюваний не з'явився у суді, нам розкаже Христина Гашенко. Остап Стахєв відомий в Україні своїми так званими інспекціями в ковідарії. Львів'янин переконував, у палатах не так уже й багато хворих, а ковіду не існує. А це вже Стахів на мітингу антивакцинаторів біля Верховної Ради. З трибуни програми імунізації він називає фашизмом, закликає обстоювати свої права і не вакцинуватися. А це вже СБУ проводить обшук у львівській квартирі Стахєва. Одночасно під його будинком зібралася численна група підтримки. До будинку тричі викликають швидку нібито для Стахєва. Що з ним сказати журналістам, чоловік відмовляється. Пацієнт настоює на тому, що він потребує госпіталізації. А через що? Без коментарів. Працівники СБУ підозру Остапу Стахєву все-таки вручили. Його підозрюють у поваленні конституційного ладу. За результатами обшуків виявлено матеріали, які доказують протиправну діяльність, а також додаткові докази щодо фінансування їхньої протиправної діяльності громадянами, причетними до Російської Федерації. Обрати запобіжний захід Стахєву мав Галицький районний суд Львова. Біля нього десятки правоохоронців створили коридор, щоб розділити прихильників та противників Стахєва. Право вибору, яке є і надано мені законом. Чому я маю вдівати маску, де в інструкції написано, вона не є дієва, вона ні від чого захищає. Завтра мені скажуть відро на голову вдіти. Воно ж теж захищає нібито. По інший бік поліцейських – представники Нацкорпусу. Гей, кремлівську агентуру! Гей, кремлівську агентуру! Ви зрозуміли, що серед них багато людей просто обдурених, які вважають, що вони виступають проти примусової вакцинації і так далі. Ми ж переконані, що Стахів свідомо відпрацьовував російські гроші і має понести за це відповідальність. Сам Остап Стахів до суду не прийшов, бо хворий і лікується на Закарпатті, заявив його представник. Стахів обґрунтовано побоюється, що в львівських лікарнях на лікарів буде вчинятися тиск, тому він і не хотів лікуватися в Львівській області. Однак суд дозволив правоохоронцям за погодженням із медиками затримати Стахіва. Якнайшвидше, як і встановлять його місцезнаходження,
його буде доставлено в суд для обрання запобіжного заходу. Наскільки мені відомо, так як я бачив вчора з стрімів, які його однодумці та також він постили в Фейсбуку та інших соцмережах, він не виглядає як такий, що потребує довгого лікування. Якщо провину Стахіва доведуть, у суді йому загрожує до 10 років за ґратами. Але чи дійде до суду? Бо кілька годин тому в інтернеті з'явилося відео, де на якому Стахіва нібито викрадають з лікарні. Христина Жанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. І нові подробиці теракту у Ліверпулі. Атаку цю готували щонайменше півроку. Це з'ясувала поліція. Про це свідчать покупки підозрюваного. Про що іще відомо? Що іще відомо про смертника та чому він перейшов із ісламу у християнство? Про все це розповість Світлана Чернецька. Його називають одиноким вовком за стиль теракту, адже він без спільників підготував та виконав атаку. Вибухівка здетонувала в таксі, 32-річний Емад Ель-Свілмін загинув на місці. У Великобританію чоловік приїхав нелегалом ще в 2014-му у пошуках притулку. Казав, що втік із виснаженої війною Сирії. Нам залишається тільки здогадуватися, що стало причиною теракту. Я не пригадую, щоб він виділявся серед інших біженців, яким ми допомагали. Ми лише дякуємо Всевишньому, що не сталося нічого гіршого. Свілмін так і не отримав офіційного статусу в країні, бо виявилося, чоловік збрехав. Насправді він біженець із Іраку. Доки Свілмін готував апеляцію, перейшов із ісламу в християнство. Його похрестили в соборі, неподалік якого вибухнула автівка з детонатором. На службу там саме зібрався багатотисячний натовп. І поліція не відкидає, що бомба призначалася саме для цього храму. Перехід у християнство – доволі поширена практика серед шукачів притулку. У народі її називають «pray to stay» – молися, щоб залишитися. Мовляв, мусульмани свідомо обманюють церкву, аби уникнути депортації. Адже докази віри та рекомендації священників додають балію під час розгляду заявки на отримання легального статусу. Депутати закликають провести розслідування того, як біженці зловживають довірою священнослужителів. Сам Свілмін перестав відвідувати церкву понад 2 роки тому. У поліції припускають, що підштовхнути до вчинення цього теракту міг локдаун. Злочини та онлайн-радикалізація – це наслідки локдаунів і пандемії. Люди довгий час були відрізані від світу, а в інтернеті зіткнулися з інформацією, що вплинула на них не так, як це могло бути в інших умовах. І ми над цим працюємо. Уже четвертий день детективи проводять обшуки у зйомному помешканні Свілміна. Вилучили чимало доказів, зокрема й того, що чоловік вже з квітня купував компоненти для саморобної бомби. Також стало відомо, що Свілмін страждав на психічні розлади. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». У Сполучених Штатах вже завзято готуються до улюбленого свята – Дня подяки, коли вся родина збирається разом і до столу подають індичку, а президент має птахів помилувати. Дві президентські індички на цілий тиждень стають героями новин, і увага до них у цей час більша, ніж до перших осіб. Дмитро Анопченко розкаже про все. Два птахи весь цей тиждень житимуть просто по-королівськи. Наче знаменитості, індички, що стануть символом цього свята, традиційно, приїхавши з ферми, де їх виростили, зупиняються в одному з найпрестижніших готелів Вашингтона – Віларді, де зазвичай живуть члени делегацій, які прибувають на перемовини до Білого Дому. Адже до резиденції глави держави звідси 4 хвилини пішки, лише 2 квартали, і при цьому житимуть індички не в тісній клітці. Їм виділяють найкращий номер. Ось зараз його готує для незвичних гостей покоївка. Готель офіційно повідомив пресу. Птахів зустріне особисто генеральний менеджер, вручить ключі від номера, а в ресторан на сніданок, як справжні VIP-персони, вони не вийдуть. Готель забезпечить рум-сервіс. Ну, а далі. Дивіться, ось як це було рік тому за Трампа. Обидва птахи, замість того, щоб вирушитися на президентську кухню, смажитися в духовці, отримують помилування особисто від глави держави. Байдену треба буде промовити приблизно такі ж слова, як казали його попередники. Я дарую тобі помилування. Ти тепер птах вільний, президентський індик. Після цього знаменитих тепер птахів забере університет Айови. Там вони житимуть на волі. А решті не так пощастить. Без запеченої індички жоден святковий стіл не обійдеться.
Девід Джендал – один із тих, чий бізнес без цієї традиції вмить розорився би. Бо тут, у Пенсильванії, він вирощує птахів на продаж саме до Дня подяки. На сьогодні вже має близько 400 тисяч замовлень і вже відправляє їх у найближчі штати. Показує своє господарство і каже про карантинну особливість. Птиця цього року має бути значно меншою, ніж завжди. Менші за розміром індички зараз затребувані. Такі ми продаємо частіше. І ось у чому справа. Зазвичай у Штатах і вирощували, і, відповідно, купували просто гігантських індичок, щоб можна було всю родину до 10 людей нагодувати. Довго готували, ось як це зараз робить знаменитий шеф-кухар Гордон Рамзі. Для американського ринку виробники навіть випускають духовки більшого розміру, ніж для Європи чи решти світу. Але за коронавірусних реалій американці подорожують не так активно. Попри традицію, родинами цього року знову не збиратимуться, хіба що у скайпі зізвоняться. І готувати гігантську птицю, як раніше, ніхто вже не хоче. Але і за таких умов День подяки залишається найулюбленішим святом американців. Адже вдячність і родинне тепло – це те, чого всім нам не вистачає. Тому і до подорожі двох пернатих щасливчиків, яких помилує президент США, весь тиждень, що лишився до цієї події, буде величезна увага. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, приємних снів. Побачимось завтра.